Вічний дефіцит та різні проблеми у енергосистемі – такі завдання ставить ворог, руйнуючи об'єкти критичної інфраструктури. А ще, коли українці сваряться через те, що у сусіда світло є. Тому варто знати реальну ситуацію з енергопостачання, зокрема у Закарпатті. Тим паче попереду важка зима. Енергетична система України, вона є єдиний організм, щоб це було доступно. При пошкодженні мереж в любій частині України воно відчувається по всій території. Не можна так, що там була війна, у нас нічого нема, значить у нас все має бути. На даний момент дефіцит потужності у державі є відчутний, і тому стабілізаційні відключення застосовуються у всіх регіонах. Якщо взяти останні 2-3 доби, стан трошки покращився. Якщо взяти тенденцію з доведеними лімітами по кожному регіонові, а в частині Закарпатської області 3 дня спостерігається збільшення доведеного ліміту для нашої області. На даний момент зранку нам доведений ліміт по споживанню 296 мегаватт. При потребі для області 450 мегаватт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. Тому як проходить? Графіки розроблені по чергам на певну потужність. Ввечері диспетчера «Укренерго» доводять до кожної області її величину. Після цього «Обленерго» розробляють графіки, які виставляють на сайті. І лише там, а не у лівих чат-ботах та джерелах, можна побачити реальні дані. Якщо ліміти коригуються, графіки оновлюються у реальному часі за півгодини. Ця робота проводиться у реальному часі. Я прошу дуже зважливо до цього відноситися, тому що в реальному часі більше є зауважень про невключення півгодини, години споживачу. І подивитися подеколи у наших графіках, які доведені, це є досить пливка ситуація. Якщо вона є стабільна, тоді все чітко на протязі доби працює. І якщо коригуються ліміти, підводимо підсумок. Це в реальному часі треба відслідковувати. Ситуація на даний момент контрольована, вона більш стабілізувалася після 5-го числа. Та, прийшли до нас трошки морози, непогоди, це накладається теж на десь в якійсь мірі недотримання тих відключень, тому що є аварійні вимкнення. Контроль за подачею електроенергії «Украї», зв'язок та співпраця з диспетчерами в районах, аварійними бригадами та координація діяльності у реальному часі покладений на диспетчерську службу «Обленерго». Фахівці на варті тут цілодобово. Робота досить напружена, а тепер додавалося дуже багато роботи у зв'язку з цими режимними обмеженнями. Взагалі робота диспетчера напружена в тому сенсі, що диспетчер відповідає за безпеку персоналу, безпеку людей, і щось упустити не можна. Тому, звичайно, що це досить важко. Основні звернення, звичайно, що подати напругу. Ми стараємося так працювати, щоб не відхилятися від заданих графіків, але завжди є нюанси. І пронаболіли, чому є вулиці чи будинки, у яких світло не виключають. Це яблуко розбрату у закарпатців, на якому варто покласти крапку. Є такі в нас споживачі, які не задіяні в графіках. Є, це правда. Вони зв'язані по різним напрямкам. Перше – це критична інфраструктура. Є графіки, які ми повинні реалізовувати планові, стабілізаційні, так звані погодинні відключення. Вони напередодні розробляються, ви їх впроваджуєте. Слідуючі, якщо не вкладаються, бо є якась надзвичайна ситуація у мережі, значить на них дається графіки аварійних відключень для самозбереження системи. Є так звані графіки автоматичного частотного розвантаження, АЧР.
система повинна прийняти рішення за 0,1 секунду для відключення. І вона повинна знати, що там-то навантаження є. І в разі потреби вона зможе за 0,1 секунду вимкнути. І якщо є ці вулиці, або, а вони зв'язані в основному з критичною інфраструктурою, буду вимикати в плановому порядку, міняти автоматику не можна, тільки згідно з певною інструкцією. Як виживати малому бізнесу – теж актуальне питання для Закарпаття. Адже акцент мирних регіонів – наповнення бюджету. Але ж як працювати без електрики? Питання важке, тому що вони приєднані і їхнє місце знаходження в основному по населеним пунктам. І в мирний час ніхто не думав про резервні джерела живлення. Вони, як споживачі третьої категорії, знаходяться там, де їм зручно працювати. Графіки – це правильне зауваження. Якщо нам удасться повністю все влаштувати, це один із напрямків, але це не останній. Бізнес повинен думати, якщо склалася така ситуація і необхідно вирішувати питання бізнесу, треба думати про додаткові джерела живлення. Все-таки дивитися графіки роботи. Можна комунікувати, надають звернення від адміністрації, дивимося, якщо це можна врегулювати, ми йдемо на таку зустріч. Ще один важливий момент. Через відключення електрики горять і виходять з ладу побутові прилади. По приладам. Тут звернення тільки до людей. Наші громадяни повинні розуміти, кожне виважене відношення до свого споживання, відключити вдома одну лампочку, якщо не є необхідності не освітлювати зовнішнє освітлення, це дає можливість вмикати мережу набагато чітко. Тому що всі побутові прибори наші люди залишають в розетках. І після відключення 3-4-5 годин призводить до того, що дане приєднання має навантаження на 50, а то й на 60% більше, чим воно було до відключення. Якщо ви знаєте, що у вас нема вдома напруги, просто виключити ті прилади з розеток, щоб вони автоматично не включалися. Тільки ті, які є за необхідністю. Олександр Білих звернувся до краян максимально економити споживання електроенергії. Також запевнив, відключатимуть світло не більше, ніж на 5 годин за даних умов. Мова про ліміти. Турбує людей і підвищення ціни на електрику. Над цим Кабінет міністрів, Національна комісія, Міністерство – поки що питання такі розглядаються, але рішень нема. Це дійсно поки що питання номер один. Рішення по підняттю немає. Не оминули увагою і тему продажу електроенергії за кордон, тоді як люди потерпають від її дефіциту. Ця тема обмусолюється краянами активно у соцмережах. Після настання дефіциту і отаких от руйнувань нашої мережі Україна експортом на даний момент не займається. Але в зв'язку з тим, що це є єдиний організм, в Харкові сонце встає на 2 часа раніше, ніж у Іспанії, перетоки, руйнування наших мереж, де при втручанні, збуренні в системах проходять природні перетоки з Європи до нас. Але балансування треба відвернути, це все знову підняти генерацію, повернути в зворотньому напрямку. Тому не треба звертати увагу тільки на те, що у певний період часу від нас йде в Румунію або йде до Угорщини. Тому що через 2 години йде з Угорщини знову до нас. Балансується Україна по добі по нулям. Варто додати, чат-бот, на який краяни орієнтуються, це не продукт Обленерго. І відповідальність за інформацію не несе. Незабаром запрацює чат-бот Закарпаття Обленерго, а поки треба використовувати лише офіційні джерела. Можна телефонувати до кол-центру за номером 0800 50 16 20. Працює цілодобово, безкоштовно та без вихідних.